Укомплектувати бригаду Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала допомогу прикарпатським бійцям. На понад 2 мільйони гривень для них закупили матеріально-технічне забезпечення, прилади нічного бачення та побутові речі. Усе це обладнання та інструменти придбали за запитом військових. Ці речі, кажуть, просто необхідні на фронті, адже у гарячих точках все це розхідний матеріал. Смарт-дошки, які дають можливість командирам в реальному часі бачити, слідкувати за боєм та приймати рішення. Дуже багато тактичних приладів, як біноклі, як тепловізори, які також дають можливість хлопцям бачити далі краще, чим вони будуть зберігати своє життя і наносити втрати противнику. Наразі бригада прикарпатських захисників проходить бойове злагодження, і вже найближчим часом вони вирушать на передову. Тому, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, важливо якомога швидше забезпечити бійців усім необхідним, щоб вже на позиціях вони могли ефективно виконувати свої бойові завдання. Ми максимально допомагаємо цій бригаді, тому що, їдучи на передову позицію, ми дуже хочемо, щоб хлопці були забезпечені всім. Цю бригаду, якщо говорити про такі тактичні речі, про які ми завжди з вами говоримо, що вони є надзвичайно потрібні для там, для захисту. Тобто це є прилади нічного бачення, це є різні такі речі, дрони. Вони укомплектовані десь на 50-60%. Тобто ми ще, поки вони будуть їхати, маємо час дозабезпечити. Тому що найголовніше, ми зараз головну увагу приділяємо все, що ми можемо акумулювати, закупити, знайти, то передавати туди на передові позиції, де вже йдуть бої і де кожен день такі речі потрібні. Загалом на забезпечення цієї бригади виділили понад 25 мільйонів гривень. Кошти для цього залучають з обласного та місцевих бюджетів. Долучаються також і міжнародні донори. Люся Грибик, Віталій Магаладій, телеканал 402.